Найдивніше в тривозі те, що зовні ти можеш виглядати нормально, навіть класно, такою веселою, але всередині в тебе ти наче браузер, в якому відкрито 50 вкладок, і ще одна там десь з музикою, яку ти ніяк не можеш знайти. І в принципі є дні, коли все нормально, все чудово, да? Але хочеться відпочити, і іноді буває таке, що ти вже навіть і коли просто лежиш, відпочиваєш, ти насправді не відпочиваєш внутрішньо. Інколи ти вже навіть і не розумієш, що тебе накриває, що відбувається. Зрозуміло, що є ще цей фон, особливо якщо ти живеш в Україні, де відбуваються всі ці події. Ця напруга тебе тримає довше. Ти такий думаєш, так, ще трошечки я потерплю, ще трошечки там дотягнути, я не знаю, до чогось, там до весни, до відпустки, до будь-чого. Але, на жаль, нервова система не дуже полюбляє цей жанр. Сьогодні не буде магії, а я тобі не дам волшебну кнопку, що ти отак класнув пальцями і тобі стало одразу добре. Але я тобі покажу 4 дієві практики, які допоможуть заспокоїти твою нервову систему, трошечки прийти в стан рівноваги і прибрати цю дратівливість. Давай почнемо з першої практики. Вона особливо добре працює, якщо ти відчуваєш нервове таке збудження всередині, тривогу і перенавантаженість. Якщо тобі комфортно, встань, постав ноги на ширині тазу. І почни дуже м'яко струшувати кисті рук, наче ти скидаєш із них усе зайве напруження. Потім підключай передпліччя, плечі. Це не про красу руху. Рухи повинні бути легкі, приємні, не контролюй. І далі, якщо комфортно, додавай усе тіло. Це не про те, щоб робити правильно, і навіть не про те, щоб виглядати адекватно. Роби це так, наче ніхто не бачить, навіть якщо ти робиш це десь в громадському місці. А пам'ятаєш, як у серіалі «Друзі» Фібі бігала як фрік? Оце, знаєте, дуже схоже на це. Щось вона таки знала про нервову систему. Дозволь тілу трохи сповільнитися. І повтори ще декілька разів. Або стільки, скільки відчуєш потрібним. Дозволь тілу трохи звільнитися від того, що воно тримало. Роблячи цю вправу, ти можеш прям уявити, наче ти струшуєш зайву втому, відпускаєш контроль, перевантаження, і тобі стає так класно, приємно. Дихай вільно, не поспішай. Можливо, ти прям сильно втягнешся в це і почнеш прям так активно рухатись, наче, я не знаю, наче ти на якомусь концерті рок-групи. Роби так, як відчуваєш, як тобі комфортно. Головне, прям уявляй, як ти відпускаєш цю втому, як ти скидаєш з себе весь негатив. І коли тобі буде зручно, коли ти відчуєш полегшення, поступово сповільнись. Зупинись, подякуй собі, відчуй цей приємний післясмак. Що змінилося? Чи стало трохи тепліше, легше? Ця вправа допоможе знизити тілесне напруження і вийти зі стану внутрішнього затиску. Отже, підніми кулаки і стисни їх. Напруж, потримай 5 секунд. І відпускай плавно. Зроби декілька повторів. Тобто на 5 секунд ти напружуєш, але не до болю, а просто достатньо, щоб тіло чітко відчуло напруження. І розслабляєш. Десь 4-5 повторів. Далі переходимо до плечей. Робимо так само. Напружуємо їх на десь 4-5 секунд. І відпускаємо одразу.
Так само можна повторити десь 3-5 разів. Можеш після першого разу на мить зупинитися і звернути увагу, де в тілі стало трохи більше простору, трохи менше затиску. Зроби так декілька повторів. Якщо ти прям дуже сильно відчуваєш затиск десь, або тобі потрібно відпустити контроль і якось більше дати нервовій системі сигнал, що можна відпустити хоча б частину контролю, тоді ти можеш робити цю вправу трошки пришвидшено. Тобто, що я маю на увазі? Зараз покажу. Роби просто не на 5 рахунків, а на 1. Тобто зжимаєш кулаки і розжимаєш одразу. Так само 3-5 повторів. І так само на плечі. Тобто напружуєш і скидаєш за секунду. І причувствуй це. І, звісно, що дякуєш собі. І після кожної практики відчуй, чи стало трохи тепліше, живіше, м'якіше, приємніше. На цій практиці ти можеш сісти, як тобі зручно, і одразу почати долонями дуже повільно проводити по руках, від кісті до плеча. Спочатку по одній руці, потім по іншій. Наче ти не просто торкаєшся, а наче буквально збираєш свою увагу назад у тіло. Далі проведи долонями по грудній клітині або по ребрах, по животу. Порядок визначаєш, як тобі зручно. Або спочатку по ребрах, по животу, або спочатку по грудній клітині. М'яко, без тиску. Далі по стегнах, знизу вверх. Не наче ти себе мацаєш, а саме так, що ти дуже-дуже легко збираєшся. Показуєш тілу, що де твої межі, щоб ти знову їх відчула. Повторюй так декілька разів. Скільки ти того побажаєш? 2, 3, 5 разів. Доки ти дійсно не відчуєш, що ти в собі, можна так сказати, що ти тут. Можеш навіть подумки повторити це. Тобі не треба нічого аналізувати зараз, нічого вирішувати і так далі. Тільки відчувай межі. І, звісно, подякуй собі. Побудь так декілька секунд. Відчуй зміни. Наступна вправа таке – це маленьке переналаштування. Просто почни дуже повільно переводити погляд по простору навколо себе. Наприклад, спочатку ліворуч, знайди там 1-2 предмети, сфокусуйся на них. Потім переведи погляд праворуч, потім вверх, потім вниз, потім в центр. Головне, щоб ти знайшла якийсь приємний предмет, щось таке нейтральне, якийсь колір, світло, фактуру, щось таке, за що погляду комфортно зачепитися. І якщо знайшла, то побудь з цим хоча б 5-10 секунд. Зроби стільки повторів, скільки потрібно, щоб ти відчула, що ти в безпеці, що простір є, що ти бачиш більше, ніж проблему, так? Можеш навіть повторити собі такі фрази, так? Зараз я тут, мені не треба нічого вирішувати, мені спокійно.
Це насправді така одна з найпростіших технік, але чомусь недооцінюють цю вправу. Але насправді, коли нервова система застрягає в режимі загрози, коли ми в стресі, коли весь світ ніби стискається до однієї проблеми, до одного якогось страху, то це таке дуже дієве переналаштування. І от коли ви дійсно знайшли якийсь предмет, то прямо от сфокусуйтеся, роздивіться його. Ви можете залишити свій погляд прямо на цьому предметі навіть надовше. Тобто настільки, наскільки вам комфортно, щоб ви прям, не те, щоб забули, але щоб вас не тримала якась погана ситуація, як або середовище, або якісь погані події, які можуть навколо відбуватися. Коли нарешті відчуєте так щось таке приємне, на що вам дуже хочеться дивитися, це може для вас стати якимось, як тотемом, знаєте, таким якорем. І, звісно, подякуйте собі, вашій нервовій системі, вашому тілу. Тобі не обов'язково робити одразу всі 4 практики, так? Ти можеш зробити одну, можеш зробити 2 поспіль. Буває таке, що ти зробив там практику струшування і такий, так, мені вже значно краще. Ти відчуваєш це. І тут головна суть не в тому, щоб якраз контролювати все, а якраз в тому, щоб відпустити цей контроль, щоб не перезавантажуватись, а навпаки розслабити свій організм. Або дуже часто буває, що починаємо ми робити ці практики вже тоді, коли всередині вже реально все горить. І можна, знаєте, трошечки і подбати про себе і почати робити це завчасно, тобто відчути цей внутрішній сигнал і допомогти собі трошечки раніше. І ще одна дуже важлива річ, якщо тобі часто складно заспокоїтися самостійно, не тому, що ти слабка, не тому, що ти знову не впоралась, а тому, що просто твоя нервова система, вона настільки перевантажена, особливо якщо ти живеш в Києві, в Україні, після такої важкої зими, то твоєму тілу і твоїй нервовій системі не потрібна зараз критика. Їй потрібен досвід, в якому є трошечки безпеки, опори та дбайливості.